Правила розміщення зовнішньої реклами у місті Суми затверджені. Найважливіше у документі, зазначає головний архітектор, те, що він передбачає поділ Сум на зони, в яких діятимуть свої досить жорсткі вимоги до рекламних носіїв. Перша й головна зона – історична. Вона у середмісті. В ній ми пропонуємо от ту, що не на є саму жорстку, ну, з другої сторони, жорстка може звучити у нас по-сумськи, а по європейським правилам – це звичайне відношення к історичній частині, к його охоронним требованням, к візуалізації. І от в цій частині практично в ній буде запрещено крупні бікборди, перетяги, розміщення фасадних каких-то об'єктів рекламних можливе. Друга зона включає в себе вулицю Харківську, проспект Шевченка, а також територію від Покровської площі до автовокзалу. Вимоги в ній більш м'які, але великі рекламні носії також під забороною. Головний архітектор Сум зазначив, що за кілька років уся великогабаритна реклама переїде на околиці обласного центру. Але і там діятимуть свої обмеження. Я так думаю, что количество сноса или количество объектов, которые попадут в неответственность до этих условий, будут очень большие. Но я думаю, как когда-то этот документ надо начинать, и вот та расширенная информация отношения общественности города, вас, журналистов, по поводу того, что иногда мы уже город не видим из-за наших сетилайтов, бигбордов, растяжек, она, в общем-то, объективна. За інформацією управління містобудування, найдешевшою буде реклама на тимчасових спорудах – 1 гривня 60 копійок за метр квадратний. Найдорожчою – підвіси над проїжджою частиною – 75 гривень. Цього року місто заробило на рекламі понад 1 мільйон гривень. У мерії сподіваються, нові правила дозволять залучити ще більше коштів. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ.